ями. Розбиті узбіччя та непроїзні ділянки дороги Черкащини вражають автомобілістів не один рік. Частина автошляхів області роками не бачила жодних ремонтів, а водії продовжували губити колеса. Проте цьогоріч частково вдалося зрушити справу з місця. За 2016-й полатано понад 300 тисяч квадратних метрів ямковості, а це втричі більше, ніж торік. Щоб перевірити якість виконаних робіт, очільник області спільно з керівництвом служби автомобільних доріг проінспектували нещодавно відремонтовані шляхи лівобережжя. Дорога, яку потрібно долати, повільно рухаючись узбіччям. Так характеризують шлях Драбів-Золотоноша автомобілісти. Нині він один із найпроблемніших в області, тому першочергово потребує капітального ремонту. Проте держава виділяє кошти тільки на ямковий. По цій дорозі вже считай, 35 років, розумієте? А все відмінилося, ми її робимо, це тільки ямки, ямки, ямки. Її вже треба перекрити вже, 5 разів було, асфальт укладчиками, це все. А на це все потрібно кошти. Коштів немає, ви самі бачите, що робиться в Україні. Працівник райавтодору Олексій латає цю дорогу ще з початку літа. Каже, дорожники роблять усе, щоб зробити шлях максимально проїзним. Ремонт у нас йде, звісно, хороший, качественно, бачите, асфальт хороший, гарячий навіть. 165 градусів, якщо все хорошо у нас тут. Ну що, в отличі від чого? Коштів би нам побільше, щоб постачання було, щоб ми вовремя робили, не зимою робили або весною, а нам літо. Гарячий асфальт подається, коли є плотність асфальту, гарячо, покриття. А дорога державного значення – Канів, Ліплява, Калиборда, Прохорівка, Домантове – чекала ремонту 10 років. Поїздка нею нагадувала долання смуги перешкод. Особливо гостро постало питання останні півроку, коли згадані села об'єднались в територіальну громаду, а цим шляхом до школи стали возити дітей. Нині найбільш аварійну ділянку оновили капітальним ремонтом. Нарешті виконали ямковий. На роботи вже витратили 6 мільйонів гривень. Зараз відбувається ремонт саме цієї ділянки дороги. І, безумовно, тут зроблені є ділянки дороги, де взагалі не було дорожнього покриття. І ми бачимо, що тут підійшли дорожники до цього відповідально. Загалом в області ліквідовано 330 тисяч квадратних метрів ямковості. Це втричі більше, ніж торік. Шляхи ремонтують за державний кошт та ускладчено з місцевими бюджетами. Так мобілізовано додатково близько 40 мільйонів гривень. На дві дороги держава виділила коштів в розмірі порядка 20 мільйонів. Проте держбюджетом передбачено на цей рік 150 мільйонів гривень. Один із найважливіших аспектів – зберегти дорогу після ремонту. Найбільшої шкоди їм завдають перевантажені фури. Щоб контролювати їх вагу, область уже має один ваговий комплекс. Нині очікує від держави ще 7. Їх встановлять на в'їздах в регіон. Зводить на нівець дорожні роботи і порушення технології ремонту. А з цим у черкаських дорожників великі проблеми. Безумовно, я не задоволений, тому що поки не будуть зроблені у нас так, як і європейські шляхи, так як це відбувається витримання технології для того, щоб наші мешканці, наші громадяни, приїжджаючи цими дорогами не один рік, бачили, що ця дорога не розлазиться. Наразі тривають дорожні роботи в Чорнобаївському, Золотоніському, Канівському та Уманському районах. Якість ремонту ми побачимо вже навесні, якщо асфальт не зійде разом зі снігом. На Черкащині вже готуються до ремонтної кампанії 2017. Розпочато проєктні роботи з реконструкції низки дорожніх об'єктів області, серед них Черкаська дамба. Проєктанти розробляють декілька варіантів її оновлення. Представити їх обіцяють за декілька місяців. Як наголосив очільник області Юрій Ткаченко, дамба після ремонту має стати максимально комфортною для водіїв. З цією метою на ній планують облаштувати додаткове освітлення та паркувальні кишені. Перед службою автомобільних доріг, перед проєктантами ми ставимо завдання з тим, щоб запроєктувати благоустрій, всі необхідні зручності і повністю нове покриття, асфальтобетонне покриття. Буде зроблено декілька варіантів, як розміщення тут автомобільної стоянки, так і зони відпочинку, іменно на цьому місці біля Панського. Передбачено заміна бар'єрного огородження, поновлення всіх засобів, які допомагають дорожньому руху.
Нагадаємо, раніше Юрій Ткаченко заручився підтримкою прем'єр-міністра України в питанні ремонту мосту через Дніпро. Під час робочого візиту на Черкащину Володимир Гройсман пообіцяв посприяти зі спрямування 1,5 мільйона гривень із державного бюджету на розроблення проєктної документації. Євгенія зі своїм сином мало не щодня прогулюється довкола другої дитячої поліклініки. З тих пір, як її закрили на ремонт, молода мама змушена возити дитину на огляд до педіатра в інший кінець міста. А зараз зима, холод, мороз, слякоть. І от дітки, які родяться, як взагалі мамам, одинокі мамам, от це по общественному транспорту їхати. Нас многие, даже доктора, призывают к тому, чтобы мы поменьше находились в общественных местах с грудным ребенком, потому что иммунитет слабый. А представьте, ну как тогда избежать общественного транспорта? Дитячу поліклініку закрили ще 10 серпня. Зробити ремонт владці обіцяли протягом місяця. Та не так сталося, як гадалося. Станом на сьогодні замінили покрівлю, оновили фасад. Нині тривають внутрішні роботи. З міського бюджету на ці потреби виділили майже 3 мільйони гривень. Поки що використали лише 40%. Заступник міського голови Черкас Ігор Коломоєць наголошує, ситуацію контролює особисто. Підрядник мені пообіцяв, що до 20 листопада наші діти заїдуть разом з батьками в це приміщення. Ну, плюс-мінус сказав 7 днів. Втім, обіцянкам чиновників не вірять батьки. На жаль, в нас побудовано все і досі на брехні і на страху. Тобто головний лікар підписує наказ про те, що з 10 липня по 10 серпня буде закрита поліклініка на ремонт, час ремонтних робіт, підписує головний лікар наказ місяць. А зараз на нараді ми дізнаємося, що, як виявилося, вони ще до того підписали там теж якусь там рамкову угоду до 25 грудня. Для чого оця брехня? Доки триває ремонт медзакладу, дільничні педіатри обслуговують маленьких пацієнтів на базі першої поліклініки. Працюють позмінно. Нам зручно, звісно, працювати, тому що ми працюємо, як завжди, і де б нам не говорили, то ми працюємо. Так що ми не можемо сказати, що там погано чи як, ми працюємо. Ну, хотілося б краще, хотілося б, щоб перевели нас в свою поліклініку і працювати в своїй поліклініці. Нині тут обслуговують понад 30 тисяч дітлахів, 16 тисяч із них – пацієнти другої поліклініки. Для дітей та їхніх батьків у поліклініці намагаються створити комфортні умови. Попри це, без черг не обходиться. Для другої поліклініки виділені вільні кабінети. Ніхто не залишився без, скажімо так, без свого робочого місця. Поліклініка працює в штатному режимі. Всі лікарі як першої поліклініки, так і другої поліклініки приймають тільки своїх дітей по своїх дільницях. Не на камеру медичні працівники зізнаються. Попри гостинність господарів першої поліклініки, вони з нетерпінням чекають повернення у власне приміщення. Контролюють ситуацію і батьки. Ми не знаємо, що робити, чесно кажучи. Ми приходимо, залишаємо своїх дітей, ми приходимо на ці наради, ми намагаємося якось контролювати, якийсь громадський контроль. Ми дуже зацікавлені, щоб ця поліклініка була відкрита. І от я чую, стадник говорить про те, що вони будуть відповідальніше ставитися до вибору виконавців робіт по тендерам. Ну, наразі ми не бачимо ніяких з керівництва, з департаменту охорони здоров'я, ми не бачимо зацікавленості. Таке враження, знаєте, складається, що все проти наших дітей якось робиться. Доки чиновники обіцяють, а підрядники ремонтують, Євгенія з острахом чекає першого снігу та морозів. Адже возити свого малюка їй доведеться в переповненому міському транспорті. Окрім цього, попереду сезон грипу та ГРВІ, тож і черги в поліклініці збільшаться в рази. Таким було одне з приміщень територіального центру соціального обслуговування півтора року тому. Коштів на капітальний ремонт не було і сподіватися лишалося тільки на благодійників. Дане приміщення дісталось нам у спадок від мешканки стаціонарного відділення. Дісталося воно нам в критично поганому стані. Нема там ні води, ні газу, ні тепломережі, нічого. Проте все змінилося завдяки турецьким інвесторам. Департамент соціального захисту населення області залучив іноземних благодійників допомогти соціальній сфері Черкащини. На проект відбудови Чорнобаївського терцентру вони виділили більше 40 тисяч доларів.
Зроблено дуже багато. У стаціонарному відділенні було утеплене приміщення, повністю перекрита покрівля, замінена автоматика у газовому котлі. Ще одне приміщення, яке зараз, перед яким ми стоїмо, тут було повністю зроблений капітальний ремонт всередині всього приміщення. Сьогодні результати роботи приїхали перевірити турецькі благодійники. За півтора року за їхні кошти відремонтували будівлю для університету третього віку та будинок для літніх людей. В останньому мешкають півтора десятка пенсіонерів. Для них це приміщення стало новим домом. Тіка працює в Україні з 1997 року. За цей час вдалося реалізувати понад 300 соціальних проєктів загальним бюджетом 32 мільйони доларів. Першочерговими для нас є соціальні проєкти. Ми працюємо в багатьох містах України, щоб допомогти незахищеним верствам населення. Нині на Черкащині реалізуємо відразу кілька проєктів. Катерина Іванівна уже 6 років живе у будинку для стареньких. Бідкається, зважаючи на поважний вік, важко виходити навіть із кімнати. Тому ремонту приміщення радіє неабияк, адже у цих стінах проходить кожен її день. Ось 26 жовтня буде 6 років, як я тут. Читання, вишивання, в'язання. Ну і таке, поки ноги ходили по дворі, ходили кудись. А тепер нікуди, оце тут і тут, і тут, і все. У свої 86 вона досі вишиває та в'яже. Нині у її арсеналі наволочки, рушники, сорочки та серветки. Особлива гордість – вишитий портрет внука. Синові був його зелені очі, а це внукові був його сині очі. Оцей рисунок. Я сама склала. Серйозно? Без нікого. Цілий день сиділа. Зроблений ремонт для стареньких не просто утеплення чи нові шпалери, це оновлення їхнього маленького світу. Чорнобай став першим партнером турецького агентства. Нині департамент соціального захисту населення продовжив роботу із меценатами та залучив турецьких благодійників ще до кількох проєктів у області. Звичайно, відрадно, що на Черкащині це не перший проєкт. І дякуємо вам, що не останній, правильно ви сказали, і в Тальному, і геріатричний пансіонат. Так, на сьогодні маємо таку ситуацію, що третину населення, майже третину Черкащини складають люди-пенсіонери. І виникають такі ситуації, коли немає ні рідних, ні близьких, які могли би належним чином доглянути. На завершення для іноземних гостей влаштували справжнє свято із українськими піснями та турецькими національними танцями. Але найбільшою подякою благодійнику стали щасливі очі стареньких мешканок центру за оновлення їхнього дому.